Всім привіт! А це вже почала дозрівати моя малинка. Як бачите, розмірчик тут теж класний, чесно вам скажу. Сорт не знаю. Завязі гляньте дофіга і трохи. Вона плодоносить аж до самої зими. Деколи ці ягоди так прям замерзають з гнів. Береш, закидуєш в листопаді, як, мовно кажучи, як морозиво. Ось така штучка. Зараз буду обривати, хоча пішов дощ. Ну, але варіантів немає. Малини буде ще багато, як ви бачите.